В ефірі передача «5 хвилин про тварин». Жорстоке поводження з тваринами не залишає байдужими наших глядачів. 4 квітня 2017 року був прийнятий в першому читанні законопроект про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та змін до норм Кримінального кодексу України. Таким чином передбачається збільшення відповідальності за жорстоке поводження тваринами. Якщо на даний час нормами статті 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена максимальна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 357 гривень, то законопроектом пропонується внести зміни до збільшення цієї відповідальності до 8500 гривень. Натомість зміни до Кримінального кодексу пропонується збільшити кримінальну відповідальність на строк до 8 років, причому повністю обмежується можливість застосування штрафів. Таким чином законодавець йде вперед. Для того, щоб убезпечити і не допустити порушення принципів гуманності суспільства до тварин, для того, щоб наше суспільство було моральним і не допускало будь-якого жорстокого поводження з тваринами, які є братами нашими меншими, які ми маємо лише захищати і підтримувати. Отож, пам'ятаємо, що саме ми несемо відповідальність за тих, кого приручили. Людина є образ Божий. І Бог першим людям дав заповідь: отож, плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птастом небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Звідси витікає і велика відповідальність людини як образу Божого. Від доброї волі людини залежить, чи це панування над світом буде розумним, або воно буде руйнівним. Тому хотілося б і нагадати, що на служіння людини Бог створив і землі, і всю польову зверину, і птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як прокличе Адам до них, до живої душі, воно імення йому. І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій зверині. І із цих слів ми бачимо, що витікає і велика відповідальність людини за братів наших менших. І якщо ми їх приручаємо, якщо ми їх одомашнюємо, то ми несемо відповідальність за те, кого ми приручили. І тому в сьогоднішньому 21 столітті нам треба навчитися бути милостивими один до одного і до братів наших менших, за яких ми у відповіді перед Господом Богом. Зараз ще не час суда, але час випробування. І кожен із нас повинен себе вести гідно по відношенню до Божого створіння. Тому, як кожен із нас поведе, такою буде і доля нашого світу. Міський центр поводження з тваринами проводить благочинну справу, до якої просить долучитися і вас, шановні телеглядачі. Якщо забажаєте знайти собі чотирилапого друга, неодмінно завітайте до міського стерилізатора, який знаходиться за адресою вулиця Дейгана, 5А. Та не забувайте, що існують певні правила поведінки відвідувачів у центрі поводження з тваринами. Довідки за телефоном. Чекаємо на вас та сподіваємося на співпрацю.